Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про старт весняно-польових робіт на Дніпропетровщині та виклики, що повстають перед аграріями. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчель. Пане Владиславе, вітаю. Коли ж стартувала посівна цьогоріч, і якщо порівняти з минулим роком, то як це було в минулому році? Ну, перш за все, я хочу всіх привітати з минулої масляниці і з наступним пістом, який вже йде. І хотів би сказати, що враховуючи ту ситуацію, яка складається на сьогоднішній день, вона відповідає загальним тенденціям, прикметам, які, в принципі, завжди звертали увагу селяни. Ну, це перш за все у нас пізній Великодень, а це призводить до того, що, скоріш за всього, весна буде тривала, затяжна і прохолодна. Незважаючи на те, що метеорологічна весна у нас розпочалась 3 лютого, так. І, в принципі, можна сказати, практично у нас лютий був весняним місяцем. Всього у нас було плюс 2, плюс 4 градуса по області. Це було десь приблизно до 6 градусів вище середньобагаторічних показників. Також слід сказати, що, якщо не помиляюсь, 13-14 лютого у нас навіть були зафіксовані рекорди температури. І історичні рекордні температури. Селяни вже вийшли в поле і підживили азимину. В принципі, по змерзлому талому вже все, вже період закінчився, і тільки можна вже вносити добро локально чи під посів наступних ярих культур. Тобто посівна вже у нас триває. По останнім даним, у нас підключилось до посівної понад половину всіх областей в Україні, в тому числі Дніпропетровська область теж вже сіється. Це в першу чергу сіють ячмінь і горох, ярий ячмінь і горох. Ну, також можна є ще такий вид ячменю, як дворучка, який можна сіяти як озимий, так і ярий. Тобто посівна вже триває, температури позитивні для того, щоб проводити, сприяють цим роботам. Хотіли би сказати, що у нас десь 10 лютого практично не було ні одного продуктивного опада, і у нас вміст вологи в метровому шарі десь на 20-30 мм менше, ніж середньобагаторічні показники. Тобто можна сказати, що ми так спостерігаємо таку зимову посуху. Але я сподіваюся на те, що оці дощики, які от зараз йдуть, і по прогнозу теж планується дощова погода, вони дещо поправлять цю ситуацію. В цілому азимина в дуже задовільному стані. Якщо все буде добре, то можна очікувати на непоганий врожай, скажімо так. Так. Пане Владиславе, а в яких районах Дніпропетровщини люди першими стали до польових робіт, де вже стартували, вони тривають і де ще планується? Ну, як не дивно, от Павлоградський район у нас першим стартував і там засів доволі таки немало ячменю. І також традиційно це Криворіжжя. Якось трошки затрималась Нікопольщина, бо зазвичай вони там перші розпочинають. Ну, я думаю, що це зв'язано ще із обстрілами. Це зв'язано з безпековою ситуацією, да. Дійсно обстріли у них щоденні, постійні. Тому так, трошки ситуація змінюється з роками. А є райони і поля місцевості, де взагалі неможливо зараз проводити польові роботи, от, зважаючи з безпековою ситуацією? Можливо, заміновані, як це було? Ну, у нас проблема тільки оце Нікопольська громада і Маргенцева громада, в общем. Ну, у ці райони, от вони більше всього сражають від обстрілю, а так, в принципі, у нас більш-менш нормальна ситуація. Ми хоч і вважаємося прифронтовою областю, але фронт, в основному далеко. Ну, щонайменше це на 100
130 кілометрів до фронту. Тобто можна більш-менш безпечно проводити всі польові заходи, роботи. Да, польові роботи. Пане Досавич, відомо, скільки планується засіяти цьогоріч різними культурами? Ну, у нас зазвичай ячменю, наприклад, от зараз якраз прийшов період, коли сіють ячмень, десь засівалось близько 100-150 тисяч гектарів по області. Але я вважаю, що на сьогоднішній день, мабуть, посіють менше, бо вже не досів і озимого ячменю десь на 30%. Тому що ну, ринкова кон'юнктура складається так, що ну, ячмень не користується таким попитом, не дає такої віддачі, як інші культури. І взагалі можна очікувати, що може бути вибір, зміна структури посіву в сторону, в бік олійних культур, бо і ціна на олійні культури вона вища. От навіть в минулому році посіли доволі такі в нашій області багато, скажімо так, сої, хоча зазвичай сою практично в нашій області не сіяли, але ж коштувала соя доволі таки непогано, можна було її продати за 15 тисяч тонн і вище. І, ну, звичайно, аграрії зробили значить, акцент на цю культуру. Ну, порівняння з іншими зерновими та мілійними культурами, може, це не такі великі площі, але, тим не менш, ми зібрали по області понад 20 тисяч тонн. Ну, враховуючи, що раніше практично там, може, там десь тисячу-дві тисячі гектарів сіяли, то в цьому році, можна, да, можна сказати, кількості. Що рекордний рік. І я так думаю, що, в принципі, наверное, сою можуть і в цьому році посіяти ще більше. Ну, безумовно, буде акцент зроблений на соняшник. Минулому році ми зібрали понад 1,5 мільйона тонн. Ну, дійсно, це рентабельна культура і менше потребує витрат на перевізку, тому що і коштує вона більше і легше в порівнянні з кукурудзою або пшеницею. Ну, тим не менше, я хочу сказати, що пшениці у нас посіли не також і мало, 473 тисячі гектарів. Тобто практично все, що запланували, там трошки десь на 5% менше, ніж планувалось, ну, можна очікувати, що урожай пшениці теж буде непоганий. Минулому році ми зібрали понад 2 мільйони. Так. Ну, кукурудза, скоріш за всього, буде менше посіяна, скоріш за всього. І в минулому році вже зменшились площаді саме в нашій області, тому що на сьогоднішній день збирання ще кукурузи триває, і ще десь близько 25% кукурузи у нас по області не зібрано. Хоча урожай доволі такий непоганий, понад 900 тисяч тонн ми зібрали, але кукуруза отак от поворачується, ринкова кон'юнктура теж не в сторону цієї культури, то я думаю, що пріоритети трошки зміняться, але все рівно кукурузу будуть сіяти, бо, в принципі, це єдина культура, яка така універсальна, вона йде і на харчі, і на корм, і можна на різні технічні цілі її використовувати. Тобто, все рівно її будуть сіяти. Може, менше саме у Дніпропетровській області, там на півдні України будуть менше її сіяти, а традиційно лісостеп Полісся будуть сіяти, бо там врожайність дуже висока. І в минулому році слід сказати, що середня врожайність цієї культури сягнула по Україні 7,8 тонни з гектара. Це дуже високі показники. І взагалі у нас, я хочу сказати, дуже висока в минулому році була врожайність. Ми практично з зернових культур зібрали 60 мільйонів. Це дуже велика цифра. Да, враховуючи, що... Зважаючи на всі обставини, да, дійсно, які зараз ускладнені відбуваються. Посівних площ у нас було менше. У нас десь приблизно 20-25% вони не підконтрольні, чи знаходяться на лінії фронту. Тобто там взагалі не йде сільськогосподарське виробництво. Тобто, враховуючи таку ситуацію, що у нас зменшилась площа контрольована, значить, і
Ми, тим не менш, змогли зібрати рекордний врожай, можна навіть сказати. Ось так, так, є чим похизуватись, дійсно, є нам, щоб рівнялись на нас. Так. Станом на зараз в Україні, за статистичними даними, ярими зерновими вже засіли 68 тисяч гектарів у 12 областях. І хоча українські аграрії адаптувались до реалій повномасштабної війни, експерти все ж очікують суттєвого скорочення площі посівів порівняно з минулим роком. Площі посівів в Україні скорочуються вже третій рік поспіль, як ярих культур, так і озимих. За даними Міністерства аграрної політики, скорочення площі посіїв цьогоріч складе 3,7% порівняно з минулим сезоном, що еквівалентно 0,5 мільйонів гектарів. Найбільше зменшаться посівні площі, за прогнозами, під кукурудзу і соняшник. Натомість очікується зростання посівних площ під ярим ріпаком, соєю, цукровим буряком, зернобобовими, ярим ячменем та ярою пшеницею. Ось такі дані Міністерства аграрної політики, прогнози. Але все ж сподіваємося, що дійсно Дніпропетровщина буде, незважаючи на ці обставини, теж продовжувати бути лідером. Ну, я хочу сказати, що на Дніпропетровщині засіюється все, і таких скорочень посівних площ фактичних немає, просто що структура змінилась. Ну, от, наприклад, ну, ріпаку, ну, ми як сіяли, ну, приблизно там 120-130 тисяч гектарів, так ми і сіємо. Я знаю, що от на сьогоднішній день вже посіяно саме озимого ріпака 127 тисяч гектарів. Минулому році зібрали дуже непоганий врожай. У 2022-му був рекордний врожай, ніколи ми стільки не збирали. Перший рік повномасштабного вторгнення, да, і рекордний рік, врожай. Да. Якщо я не помиляюсь, 343 тисячі тонн зібрала наша область ріпаку. І за 300 тисяч зібрали у 2023 році. Тобто, в принципі, оця культура, вона дійсно, і саме головне, що ніколи ріпак не був більш врожайним, ніж соняшник. А зараз більш прижився в нас. Да, прижився, і ну, дійсно багато. Ну, я думаю, це перш за все викликано кліматичними змінами, які ми спостерігаємо останнього часу. Ну, дійсно, це, можна сказати так, небезпека вона якась є, але поки що вона позитивно впливає на сільськогосподарське виробництво нашої країни. І я, ну, вважаю, що якщо воно так затримується от на цих показниках, у це потепління, яке воно є, то, в принципі, ми можемо збирати дуже непогані врожаї. І в цілому, і по Україні, саме наша область теж. І опадів, в принципі, стало не по статистиці, стало не менше. Ну, просто стали такі періоди посушливі, вони більш різкі стали і часто призводять яким катаклізмам, це зливи, які теж шкодять посівам. Непродуктивні опади, коли випадає дуже багато і, ну, просто стікає вода. Но в цілому клімат став, ну, більш сприятливим в Україні, ніж був раніше. Так, тому це позитивні, можна сказати, зміни. Це можна сказати, що позитивні, так. Да. Пане Владиславе, ми знаємо, що не всім так просто зараз аграріям. З якими викликами вони стикаються, за вашими спостереженнями, можливо, які проблеми перед ними постають? Ну, сама велика проблема – це те, що збіжжя, яке вони продають, воно дуже дешево коштує. Це сама велика проблема. Всім необхідно обігові кошти, бо сільхозвиробництво, його не можна зупинити, воно постійно буде тривати, це сільхозвиробництво. А для того, щоб воно тривало, необхідно постійна фінансова підтримка, скажімо так, цього процесу. І враховуючи те, що, ну, часто приходиться фермерам збувати свій урожай навіть нижче собівартості, ну, це приводить до того, що у них немає просто грошей для того, щоб внести добрива, для того, щоб закупити паливо. А і паливо, і добриво, ми знаємо, що дуже сильно подорожчало, починаючи з 2021 року. І, ну, в 2021 році ціна була зовсім інша на товарну продукцію, а зараз вона сягнула дуже таких низьких показників. І коли йде збирання, і фермерам необхідні фінанси для того, щоб це збирання провести, то ціна дуже низька, як правило, на продукцію. Це основна проблема. Ну, і також це впливає
можна зрозуміти, чого це так впливає, тому що вивезти, ми ж то надлишки производимо, ми стільки не споживаємо, скільки виробляємо. Ми виробляємо в 3-4 рази більше, ніж, а вивезти не можемо. Угу. І тут же ситуація не тільки з тим, що у нас блокада морем, хоча вона там вирішується останнього часу, да, але ж блокада ще і на західних кордонах. І начебто так, 22-му і частини 23-го року у нас було все було добре. Ми могли, в принципі, вивозити в Європу і продавати по європейським цінам. Це зовсім інша ситуація, ніж якщо море ми возимо і веземо кудись дуже далеко, там Китай, там Африка і таке інше. Тобто спочатку все було добре, а потім, ну, я розумію, що наша все ж таки аграрна галузь, вона більш рентабельна, ніж європейська, бо вона практично вся датується, і вони просто не витримали конкуренцію наших аграрних виробників. Тому, ну, зрозуміло, чого вони і протестують, скажімо так. Дійсно, це може вплинути на експорт агропродукції, так, блокування пунктів пропуску. Ну, головне, що навіть те, що вони вивозили, що якщо раніше вважалось, що доцільним є перевезення зерна там з плечом приблизно 400 кілометрів, то зараз, значить, це дистанція, вона виросла до 1000-1200 кілометрів. Угу. І це ж все ж воно накладається і на вартість, так, і продукції, безумовно. Так, так. Тому дійсно така проблема існує, на жаль. Пане Владиславе, коли планується завершення посівної цьогоріч? Ну, або ж, як можна сказати так, що посівна вона не завершується аж до посіву зимних культур, умовно. Як правило, на кінець травня, значить, вона завершується, ну, основні роботи, коли вже сіють такі пізні культури, в тому числі і кукурудзу, і соняшки, що травні активно сіють, просо, сорго, ті культури, які теплолюбіві, і необхідно, щоб температура ґрунту прогрілася понад 15 градусів, от, як правило, у ці пізні культури їх сіють в другій половині травня. І до червня місяця ми, в принципі, можемо вже посівну завершити. Але є, значить, культури, які там можна сіяти там полкисна, пожнивна, і якщо хтось, наприклад, зібрав жито на зелений корм, хоч у нас небагато тваринництва, а воно є, то можна ці, значить, поля теж засіяти. Як правило, ще в червні невеличкі якісь роботи з посіву, але вони тривають. Тривають, так. Да. Тривають. Ну, і останнього часу у нас от така практика пішла, що соняшник часто після зимового ячменю сіють. Так. Да. Це на кінець зміни, червня, на першу половину липня, і він, ну, зазвичай встигає визріти. Врожайність може буде не дуже висока, але там в межах тони можна отримати. Дійсно. Дякуємо за такі прогнози, дякуємо за аналіз. Сподіваємось на гарний врожай, не такий, ну, порівняно з минулим роком, щоб він був ще кращий, можливо, а хоча б на тому рівні. Наші хлібороби зараз трудяться всупереч війні, завжди почесна праця, тепер героїчна. Дякуємо за неї. Нагадуємо, сьогодні говорили про старт весняно-польових робіт на Дніпропетровщині та виклики, що повстають перед аграріями. В гостях нашої студії був директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчилль. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.